Вітаю вас, друзі, як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми, важливі цікавими. Сьогодні, безумовно, буде така, тому що у нас сьогодні дійсно дуже цікаво. І от уж хто важливіше, мені навіть складно сказати, друзі, ну, окрім військових, тому що у нас сьогодні в гостях людина, яка, ну, скажімо так, відповідає, його компанія, в тому числі, яку він очолює, відповідає за те, щоб у вас було світло, Василя, як друзі. Скажіть, цікаво, да, хто б це міг бути? Ну, я думаю, ви зрозуміли, хто у нас сьогодні може бути в гостях. Правильно, це генеральний директор «Ясно» Сергій Коваленко. Людина, з прочитання Фейсбуку якого починалося, я пам'ятаю, в 22-23 роках взимку, ну, в принципі, чи не кожен ранок. Ну, у мене і зараз така звичка є. Вітаю вас, пане Сергію. Доброго дня, вітаю вас. Хріново, що я вас опять запрошую після того, як почали великі енергообстріли. Не про бізнес, не про що, а опять про те, як, що нам скільки там розбили і хто там буде скільки без світла сидіти. Ну, окей, я не можу про це не спитати. То що ж у нас розбили, що ви можете публічно сказати, що не можете публічно сказати, прошу. Так, ну, я думаю, що на сьогодні все, що я можу сказати, все вже було у пресі. Угу. Що ми маємо, як то кажуть, як такі, як підсумувати. У нас в країні, я кажу, пошкоджена маневрова генерація. В першу чергу основної шкоди, основних ударів завдала теплова генерація. В другу чергу це гідрогенерація. Відсотки, буду казати про групу, в яку я працюю. Тобто ДТЕК каже офіційно, що у нас пошкоджено 80% теплової генерації. Це жопа. Це досить багато. Так якщо, було вже? Якщо оцінювати з минулим роком, то так не було. Це досить радикальна зміна, бо били прицільно, били багато, я навіть так скажу, влучили дуже багато. Якщо оцінювати в грошах, я навіть собі записав, ми оцінюємо, що десь орієнтовна вартість відновлення десь 230 мільйонів доларів по тепловій генерації. Якщо казати в минулому році, це було десь 120 по пам'яті, 120. Тобто, ну от і рахуйте. Тобто це досить лінійна історія, тобто можна оцінювати в два рази більше шкоди. Ця історія нам принесла всім. Ну, ясна справа, питати про те, за скільки ви це перементуєте, не будемо, тому що зразу прилетить. Тут головне, ну, треба трішечки, як то кажуть, поговорити на цю тему. Дивіться, не треба оцінювати завжди екстремами. Ой, все погано, але ой, у нас є світло, все добре. Там треба оцінювати, як то кажуть, специфічно. Чи можна відновити? Можна. Все можна відновити. Чи можна відновити швидко? Не все, але можна. Але все буде залежати від того, як будуть влучати далі. ДТЕК каже офіційно, що ми можемо десь в 4 рази від теперішнього після обстрілу стану відновити генерацію. Десь основні роботи, бо ну ніхто ж не зупиняється. Тому основні роботи починаються. От почали зараз, а десь вони будуть проводитись усе літо. Тому подивимось, як воно буде. Ну, знову ж таки, не можу вас не спитати, бо спочатку було от купа питань, а що ці уроди не могли вдарити, власне, в грудні отак от? І влаштувати нам таку веселуху взимку. Чому вони чекали до кінця березня? Давайте так, це буде така дуже персональна відповідь, тому що вона базується на моєму персональному відчутті війни і нашого ворога. Моє персональне розуміння ворога базується на, я минулого разу, до речі, це казав, що ворога немає ніяких дат, немає ніякого там періоду або дати зима, літо. Він хоче нас знищити. І він завжди буде обирати найвигідніший для себе момент. Ми готувалися усю зиму. Перед зимою ми були всі як країна мобілізовані з точки зору енергетики. А тут типа всі розслабились чи що? Я думаю, що ну те, що офіційно каже вже влада, і сьогодні я їхав на ефір до вас, і вже можна про це офіційно казати. Що я думаю, що те, що кажуть, це правда, що у нас був просто брак ПВО, і ворог про це дізнався, і ворог це використав. Чому літо? Даймо, на мій погляд, без великої різниці, коли гасити енергосистему, тому що ну скільки того літа, да?
там 3 місяці, потім 2, у нас 5-6 місяців і починається вже зима. Опалювальний сезон, да. Да, тому з точки зору персонального життя, да, ми майже всі, окрім там двох регіонів України, ми живемо зі світлом кожен день і майже без обмежень. Ми це не відчуваємо. І це може бути така легка омана. Але ж літо пройде досить швидко, і ми сьогодні до ефіру розмовляли про той Фейсбук. Я казав тоді і скажу зараз, що люди, така ситуація, що нам треба вже вчора, вже сьогодні і завтра кожен день у 2004 році в пікові години економити споживання. І пікові години плюс-мінус області, плюс-мінус період часу, але з 19 до 22 це найбільші піки. І от всі години, якщо ми зможемо своє споживання перемістити на інші години, то це буде для нас у всіх щастя, і ми зможемо якось проходити літній пік, коли ми всі включимо кондиціонери. І найважливіша історія – це зима, коли вже опалення, коли короткий світовий день. Я розумію, що це дуже тупе для вас питання. Давайте. Воно вже викликає у вас блювательний рефлекс одразу, але тим не менше, черговий раз, поясніть, будь ласка, людям, хто раптом ще досі не зрозумів, які саме прибори не варто використовувати в цей час, і що взагалі мається на увазі під от словами економити електроенергію? Що це означає? Давайте так. Проблема електроенергії наразі, вона не може зберігатись, як інші товари, довгий час. На жаль, є технології вже наукові, є практичні, але вони поки не розвинулись настільки, щоб ми могли цим користуватись. Великі павербанки. Великі павербанки. Тому основна проблема з електроенергією, що її генерується стільки, скільки споживається. І споживається стільки, скільки генерується. Тому перша історія, коли ми кажемо про в цілому економію, треба розуміти, що є, вечірній пік, коли всі приходять з роботи і всі включають всі свої прибори одночасно разом зі світлом. І у нас росте споживання. І навіть якщо у нас генерації вистачало там в день, то нам генерація не може не вистачити в цей от піковий годин. Тому перше правило – розносити споживання або на ніч, як я роблю, або на якісь інші періоди, не пов'язані з цим пи. Тобто не прати, посуду я не мити. Я завжди розказую свій персональний примір. Прати, мити посуду в цій посудомойці, бойлер у мене не включається ввечері. Я все перевів на нічний режим. Мені це ніякої цивілізаційної шкоди не завдає. Я все одно праю, я все одно мию той посуд. Тому це не можна казати про реальне зменшення споживання. Я його просто розтягую на дому. І мало того, вночі, якщо у вас двозонний лічильник, вам буде в два рази дешевше. Це ще економія. Я скажу так, підтверджена економія, офіційно це ж в два рази, день, ніч там порівну, і в два рази. Але так не буває. Десь 32-34% економія, якщо у вас просто двозонний лічильник. Тому це ще економія грошей. Друга історія – це фізичне зниження споживання. Що ми робимо для цього? Ну, по-перше, то, що ми розмовляли, треба в першу чергу виключати світло, якщо воно не потрібно. Ну, все. Це база. Не треба включати все. Не треба включати те, що не потрібно в ці пікові години. Якщо у вас старі лампочки ці, а досить багато людей, були, їх треба замінити на більш енергозберігаючі. Там радикальний... Спіральки такі, да? Будемо називати це спіральками такі. Хто не розуміє, як воно виглядає? Тому за рахунок чого можна ще зменшувати споживання? Не переносити, а зменшувати. У Києві достатньо багато теплих підлог. Їх можна взагалі, якщо хочеш, вночі їх включи, воно прогрівається, автомат в тебе в день виключає. Той же мій бойлер. У мене бойлер стоїть, бо я з Дніпропетровщини, і ми не звикли до гарячої води в моєму дитинстві взагалі. Тому в мене в квартирі стоїть бойлер. Я знаю, що його треба включити на 2 години.
там, мені зранку. Тобто все, мені він не потрібен весь день. Тому у кожного в квартирі, в будинку є своя історія. У кого є можливість фінансова і фізична, ну, в першу чергу, це будинки приватні. І якщо фінансова можливість, то треба видумувати для себе так звану там локальну генерацію. В першу чергу, якщо ми кажемо про Київщину і кажемо про більш доступні способи, це сонячні батареї. Звісно, це інвестиції на початку, але це інвестиція в першу чергу в генерацію, ви менше забираєте з мережі. По-друге, це інвестиція в вашу персональну енергонезалежність. От якось так досить такими великими мазками. А ще дрова і так далі собі заготовите прямо зараз, повірте. Друзі, у кого є можливість, ну, слухайте, ми були досить, коли був період блекаутів, да, в позаминулому році, ми досить все це відчули і пережили. І тому, мені здається, той факт, що ми пережили без відключень цю зиму, це чудо, це праця всіх, там, в першу чергу військових, енергетиків і таке інше. Але ж треба розуміти, що ворог нікуди не дівся, і треба все одно бути на тому рівні, як то кажуть, підготовки. А вдруг що буде? Що я буду робити? Все? Питання таке, що ви вже про Дніпропетровщину згадали, ну, з Києвом то понятно, да. Дніпропетровщина постійно під величезним ударом була, до речі, всю зиму, на відміну від більшості регіонів так. України. Такі колбасять, ну, ладно, так. Я не буду зайвих подробиць. У мене є всюди агенти. Я знаю, що на Дніпропетровщині відбувається. Мені просто цікаво, але при цьому на Дніпропетровщині величезні промислові підприємства, на відміну від Києва. Ну, в Києві вони теж, звісно, є, але на Дніпропетровщині дуже багато. Мені просто цікаво. Тобто, от чи нема такого враження, що вони зараз саме схід навіть більше намагаються закрити, тому що там у нас дуже багато промислового виробництва, і мені здається, що в принципі цілі цих обстрілів було покласено на промвиробництво в умовах, коли у нас немає західної допомоги. Вони роблять це, щоб там Кривий Ріг, Дніпро, Харків, ну там всі великі міста, Кам'янське і так далі, де великі підприємства мали постійні проблеми з генерацією електроенергії і не могли нормально працювати. Якщо коротка відповідь, то так. Я згоден з цією оцінкою. І мало того, якщо ми кажемо зараз про 20 березня, як початок 22 березня, да? То якщо подивитись уважно там новини, або мій Фейсбук, або офіційні новини, то вони ж до цього бомбили, досить прицільно бомбили по мережевим вузлах на Дніпропетровщині. Так. І треба сказати, нагадати всім, що ми ж пам'ятаємо, що у нас окрім генерації, що ну, система складається з двох великих складових. Це генерація, тобто те, що ми можемо виготовляти, генерувати електроенергію. А друга частина – це мережі, тобто як ми можемо передавати. І можете, і у нас є такі вже випадки, і були такі, коли умовно згенерована електроенергія в якомусь, називаємо це, там, регіоні України, але її фізично не можна доставити до якогось конкретного регіону. Тому так, якщо повертаючись до запитання, то, звісно, декілька місяців поспіль по великим промисловим регіонам в мережеві вузли, як великі мережеві вузли Укренерго, так і локальних мереж били. Зрозумів. Добре. Ну, так просто, щоб давайте спочатку там ваші загальні оцінки, а потім вже перейдемо до конкретних речей. Просто от чи немає враження, що зараз окрім того, що ви сказали, великої точності і браку ППО, вони, в принципі, поміняли тактику порівняння з тим, що було у 22-23 році. Бо тоді вони випускали, умовно, там 100 ракет по всьому, а зараз вони випускають 12 ракет по конкретному блоку ТЕС, наприклад, щоб уже гарантовано його бахнуть. Ну, бо от сьогодні ж президент сказав, ми вже можемо про це говорити. Потрепільський ТЕС, ну це не ваша, це Центренерго, але менше з тим. Неважливо, ну. 11 ракет. Каже, 7 збили, 4 прилетіло. Ну і, власне, я так розумію, це ж з вашими ТЕС та сама історія виходить. Якщо казати про зміну тактики, так, я думаю, що вони змінили тактику, вони стали більш розумніші з точки зору вибивання, якщо подивитись на ті мережеві вузли, куди вони б'ють, і на ту маневрову генерацію, чому вони б'ють, то для будь-якого, хто там трішки розуміється енергетики, зрозуміло, що це досить, ну, досить розумна історія. Друга історія, тут більше військові кажуть, але ще за ці дні всі написали, всі, як то кажуть, висловились, воно видно, що вони
у них підвищила досить сильна точність і щільність на одну точку. Це, звісно, ми маємо такий результат. Але ж я завжди кажу, що наша справа, ми не можемо вплинути на військову частину, сидячи на кожному своєму місці. Ми можемо вплинути, якщо ти там не енергетик, ти можеш вплинути на споживання. Якщо ти енергетик, ти можеш вплинути на відновлення. Тому у нас немає іншого, на мій погляд, вигляду, якогось іншого схеми там варіантів, як минулого року пошкодили. Будемо відновити. Тут точно таке. Пошкодили, будемо відновити. Скільки встигнемо, стільки встигнемо. Гарні новини, щоб зовсім не впадати в якусь кризу там таку, треба розуміти ще одну історію. Ми на піках, на зимніх піках, ми вже були до цих обстрілів дефіцитної держави. Були і залишаємося цими обстрілами. Наш потенційний дефіцит, звісно, зріс. Є, звісно, гарні новини. Чому мені там знайомі, всі там пишуть, а чому зараз зі світлом? Я кажу, люди добрі, пам'ятаємо, що у нас зараз найнижча точка споживання за весь рік. Конечно. З точки зору трейдерів, це саме поганий місяць. Чому? Тому що низьке споживання. У нас вже світло, у нас вже досить тепло, але в нас ще не жарко. І тому це саме низьке споживання. І нагадаю, що у нас є імпорт електроенергії, у нас є важлива складова всієї енергосистеми. Ми що ми можемо? Ми можемо генерувати, можемо імпортувати. І зараз ми, як держава, імпортуємо досить багато. І я маю надію, що фізичні можливості, там по фізиці нам ще 500 мегаватт, по фізиці ми можемо експортувати додаткових, і зараз публічно йде дискусія про те, щоб СНТО збільшило нам пропускну можливість. Я маю надію, що до зимових цих сезонів це відбудеться, у нас збільшиться можливість імпортувати електроенергію. І ще гарна, ще факт, що ми все ж таки країна, в якої атомна генерація займає домінуючу позицію. Вже 60%. Більше 60% генерації навіть до цих обстрілів це була атомна генерація. Тому, поки, на щастя, не дійшло до обстрілів атомної генерації. Це була вже, згадайте, коли вони трансформатори били на Хмельницькій АЕС. Били поряд, що в мережеві об'єкт називаємо це. Тому без електроенергії зовсім ми не залишимось. Це треба розуміти. Але треба ж розуміти іншу річ, що коли буде зростати споживання, то буде потенційно виникати генераційний дефіцит. А значить? Не вірне відключення, а просто графіки відключення. Я скажу так, що я не дуже люблю це слово вялові відключення. Я завжди кажу, що ми використовуємо декілька формулювань. Перше, це екстрені відключення і відключення за графіком. Що таке екстрене відключення? Це коли щось десь прилетіло і неможливо збалансувати якийсь регіон, неважливо, якась свідка, вона до неї не можна подати електроенергію. А у інших вона є. Є, і це мережеві, завжди це мережеві якісь обмеження, то, що я казав трішки раніше, що не можна доставити електроенергію з якихось причин в цей район або місто, або іншу територіальну громаду. Більш сприятна ситуація, коли в нас не вистачає на всіх електроенергії, але ми можемо досить вільно, як то кажуть, розподіляти по країні. Тоді це вже графіки і з точки зору, споживача, як людина, кажу це, ти, в принципі, можеш запланувати, що якщо тебе 2 години немає світла в день, то ти можеш це якось спланувати так інше. Тому, на мій погляд, це більш гарна історія. Подивимось, я завжди кажу, що липень буде тестовим місяцем. Чому? Тому що вже зросте споживання, як би я там не благав всіх економити, розтягувати, воно все одно зросте споживання через погоду. Кондеї почнуть їх включати. Так, у нас буде зростати споживання, ми будемо відчувати, як люди економлять, підприємства, люди, який у нас дефіцит, як будуть відновлюватись блоки, і ми будемо дивитися, як проходить вся система. І після липня, і останнього місяця літа, ми вже зможемо там більш впевнено робити прогнози з приводу вже безпосередньо зимового сезону.
Ще, ну, тобто, ну, щодо там гідроелектростанції, це знову ж таки не ваше питання, хоча я так розумію, Дніпрогес – це дуже велика втрата для маневрових наших всіх можливостей. Якщо казати так, ну, можна казати оцінюючи, ми не знаємо, ми не будемо казати про реальну якісь подробиці, але в першу чергу це об'єм генерації, ну, якась величина, якої більше нема в системі, тобто це мінус від генерації. Друга історія – це маневреність, да. Тому що в скрутні часи, коли треба маневрувати, то це споживання води, воно гуляє, і треба чимось маневрувати. І в першу чергу для цього використовуються іменно гідро та теплові електростанції. Добре, ще один момент. Тепер хотів з приводу цін поговорити. Давайте. У мене там один є знайомий, я думаю, ви дуже добре знаєте, ладно, не буду прізвище казати. Експерт з питань енергетики, який сказав, що от як тільки зараз почнуться розмови з приводу підвищення тарифів для населення, щоб ремонтувати блоки, бити на звук. Як вам таке твердження? Дивіться, я так скажу. Ну, по-перше, ціни на електроенергію, нагадаю, що для бізнесу у нас же існує два економічних фло. У нас весь бізнес в Україні комерційні відносини. Вони можуть обирати собі контрагента-постачальника, можуть відмовлятись, можуть торгуватись за ціною. І вони платять ринкові ціни, і всі торгуються. Ну, це абсолютно вільний комерційний ринок без ніяких обмежень. Ми, як фізики, платимо за тарифом, який, перше, він нижчий ринкової ціни, по-друге, він затверджений Кабміном. Тому питання до цін, то до Кабміну. Якщо казати там про мене, то давайте так. Ми на оцю компенсацію між ринковою ціною, яка гуляє, ну там гуляє, а і між цим тарифом, ми як держава витрачаємо ціночно в цьому році, витрачаємо 157 мільярдів гривень. Отак оцей факт. Оце факт. На мій погляд, на мій персональний погляд, це досить велика сума, щоб витрачати її на компенсацію рівномірно. Я б великий фанат персональних, ну таких, як їх кажуть, персональних субсидій. Якась людина, в неї якийсь дохід, чи його нема, і є лінія по субсидіям, яка йому компенсує те чи інше. А вибачте, ну я ж теж плачу 2 гривні 64 в день. Я скажу про себе, що мені, ну, платити 2,64 то не є правильно. Якщо казати про ціни, то я вам скажу, у нас середній чек по Києву за електроенергію 524 гривні. Десь так, да. У мене було 600. 500, 524 гривні. На Дніпропетровщині він трішечки вищий за рахунок того, що є райони, в яких історично опалення зроблено на електроенергії, тому він середній чек трошки затягує. Але він на декілька десятків гривень вищий. Тому отака от історія. А чому от зараз там вже, наскільки я зрозумів, будуть відмінений прайскеп, от про який говорилось, по-моєму, там Кабмін 1 травня збирався відміти. А поясніть, будь ласка, для чого? В чому суть? В першу чергу це для того, щоб не були там, із того, що я пам'ятаю, вчора чи позавчора відмінили ПСО для експортерів. От це я, до речі, навіть пропустив цю інформацію. Ну, тобто для експортерів, імпортерів. І по прайскепам я вам не скажу. Там я не знаю, чи прийнято ще рішення, чи ні. Але що таке прайскеп? Є ринок, є біржа. Угу. І погодинно коливається ціна на електроенергію. От. І є таке прайскеп. Що таке прайскеп? Він каже, що вище не можна. Вище не можна. Або нижче не можна. І він може бути по-різному. Головна історія прайскепів – це зрізати якісь нетипові історії, які можуть відбуватися під час кризових ситуацій. Ну, тому подивимось, що приймуть, і тоді я зможу вже сказати там, ну, якось деталі. Якщо чесно, не знаю. Я не бачив останнього проєкту і не знаю, чи прийняли, чи його, чи не прийняли. Зараз задам питання, яке постійно найбільша зрада, яка несеться і про вас, ну, про детектор, тому що, значить, держава платить за те, щоб відновлювати, наприклад, всі потужності для приватної компанії, яка потім обдирає людей в плані тарифів. Так хто вам платить за, наприклад, ремонт блоків ваших там ТЕЦ і генеруючих мощностей? Давайте так. ДТЕК за свої кошти 123 мільйони доларів, угу, не гривень, доларів, минулого року, ну, впродовж там не в один місяць, а отакі гроші витратив на відновлення блоків. Угу.
І зараз відновлення ж не зупиняється, і воно продовжується, тому витрачають собственні, ну, компанія витрачає, ну, свої кошти на це. Зрозумів. Тобто держава не вкладається в ремонт комерційних ТЕЦ, умовно кажучи, які належать комерційним ТЕЦ? Ні. От, до речі, цікаво, а чи мала би, враховуючи, ну, хоча, якщо вона як не націоналізує, то чого вона в це має вкладатися з іншого боку, ну, теж правильно. Ні, я думаю, що тут така історія. Енергосистема досить велика, і кожна, ну, є там одна система, є мережі, є великі мережі, є генераційні об'єкти, великі, маленькі, таке інше. Я завжди кажу, що лібералізація ринку і спрощення всіх правил і процедур приводять до, ну, до потужних всіх інвестицій приватних, маленьких, великих в енергосистему. І тому приклад же, як тільки в зеленій енергетиці стабілізувалась історія і були досить сприятні умови для інвестування, всі великі компанії почали інвестувати, будувати сонце, будувати вітер. У нас Україна до війни, до великої, ну, до широкомасштабного вторгнення досить, ну, така була лінія, велике інвестування в зеленку. Навіть той же ДТЕК і ще декілька компаній після ДТЕКу почали будувати під час широкомасштабної війни вітрову і сонячну генерацію. У вас парк побудований, наскільки я пам'ятаю, є. Ну, да, да, ну, так, публічно ж відомо, де він, можна ж говорити, це ж не страшно. А туди, до речі, вони не б'ють? Ну, на щастя, поки ні. На щастя, до речі, цікаво, чому. Ну, хоча, да, простіше ж ТЕЦ. Я не знаю, чому не буду. Мені здається, тому, що ТЕЦ простіше пахнуть. Мені здається, це там комплексна історія, не тільки бажання, ще треба можливості, що буде, якщо влучать і таке інше, не знаю. Не будемо про це гадати. Так от, продовжуючи про новину про те, що у нас держава зараз складається, ну, на словах, в усякому разі, в атомну енергетику, ну, напевно, це правильно, враховуючи, що у нас, оскільки вже понад 60% атомної генерації і так далі, але... Ну, це ж капіталовкладення на дуже багато років наперед. Тобто це дуже довго будується. Це навіть, ну я не знаю, ну це років 7-8 побудова АЕС. Чи от вам, як представнику енергетики, ну, тобто, чи це... Коротше, я розумію, що ви не будете лаятись з владою, але мені просто цікаво, ну, от, чисто з точки зору здорового глузду ця новина. Ну, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Я зрозумів, що маю на увазі. Ну, що я тут скажу? Хай коментують люди, які будують. З точки зору того, що я знаю, ну, про цю історію, що атомна, звісно, це класна історія. І тому той же доказ Франції, яка інвестує в атомну енергетику. На мій погляд, здається, що ми завжди обираємо або то. Я такий, що треба вкладати в усі види генерації там, де це можливо. Бо не одна генерація, не один тип генерації сам по собі не буде повноцінним, не буде економічно доцільним і не буде стабільним. Тому треба, як то кажуть, треба більш гнучкими бути. Отак скажу. Зрозумів. Добре. Ну, тоді мені дуже цікава ваша точка зору. Знову ж таки, це, ну, не зовсім, звісно, профіль ДТЕКа, м'яко кажучи, у вас своє історії, у вас там, в першу чергу, теплогенерація, вітрогенерація і так далі. Але от те, про що зараз говорять ці експерти, що воно це може бути нашим порятунком якраз на той випадок, якщо щось ми не встигнемо доремонтувати, щось нам коцнуть, щось нам винесуть. Вистачати, да. Власне, що це так звана там когенерація чи децентралізовані генеруючі потужності, маленькі, мобільні, різноманітні. Ну, в першу чергу, напевно, газові, там газотурбінні, а може навіть там брікети, що хочеш, там, не знаю. Ну, що вигідно там палить, умовно кажучи, для теплогенерації. Особливо, я так розумію, що це може бути виходом, як пояснюють люди, з точки зору якраз таки опалювання, яке у нас жре взимку чи не найбільше ресурсів. Скажіть, будь ласка, по-перше, чи ДТЕК планує цим займатися? І, по-друге, взагалі, ви як експерт, щоб... наскільки це може бути виходом, особливо для таких... Давайте так. Харкова, коротше. Да, давайте так. Перша історія. Якщо казати про нас, то ми аналізуємо всі види там можливості, що там можна робити на цьому ринку. Ми для себе поки в там великих, супервеликих масштабах не бачимо економічної. Це перше, що, да, там економічної доцільності ми не бачимо. При цьому ми бачимо там велику доцільність там у
у вітру та сонцю і вкладаємо в першу чергу гроші туди. Якщо казати про взагалі доцільність цієї історії, то на мій погляд, ну, в тому, що ви кажете, є отака правда. Mm-hmm. І ми робили в минулому році декілька проєктів, там наша невеличка компанія по енергоефективності, ми робили для підприємств деякі проєкти, це там основний у нас напрямок, ми робимо, ну, так звану енергонезалежність для того чи іншого підприємства або для того чи іншого об'єкту. Чому? Тому що в тебе з'являється перша історія. Ти можеш економити на опаленні, в цілому твій рівень витрат на опалення і споживання електроенергії може впасти. В другому в тебе з'являється незалежність від мережі. Угу. Якщо в тебе щось, ну, у нас додається в Україні ця історія, якщо щось буде з мережею, будь-які обмеження, то ти можеш закрити свою потребу цієї, ну, умовно називаємо це газовою невеличкою генерацією. Я скажу так, я не пам'ятаю точну цифру по Україні, але вона публічно була. Скільки цих установок в Україні 120. Завезено. 120. О, це досить велика цифра. Маю надію, що вони там установлені, ну, біля ключових об'єктів з генерацією, з теплом і таке інше. Тому мені здається, що це гарна історія. І я скажу так, якщо чесно, не було великого, після того, як стало зрозуміло, що ми проходимо зиму нормально, десь там, після другої, третьої зими, бізнес, там, клієнти наші, у них різко впав інтерес, да, до невеличких генерацій, до сонця, до газотурбінних установок і таке інше. Ну, після 22-го, так от, там, телефон червоний з точки зору, які є варіанти і таке інше. Тому, мені здається, досить правильна історія. Чому? Тому що у підприємства з'являється вибір. Тому що це ж вільний ринок. Якщо там дешевше, коли немає обстрілів, там дешевше він бере оттуда. Тут дешевше він використовує цю історію. Да. А коли додається історія з війною, то це ще, як то кажуть, стабільність роботи підприємства. Тому я завжди кажу, це досить класна історія, якщо підприємства великі та малі будуть розбудовувати якісь свої невеличкі генераційні історії. Я можу там кучу прикладів вже привести, хто тільки заявив про це, хто вже мовчки зробив це. Тобто ця робота компанії ведеться. Я за наш бізнес, звісно, переймаюсь в першу чергу, але з того, що я там побачив за останні там 2.5 роки, що люди зроблять, ну, люди роблять, бізнес робить багато. Йому не треба розказувати, бо він вже це знає. І, ну, тільки полегшення в законодавчі рамки може, не треба допомагати, тільки полегшення. А чому це, от ви кажете, економічно, тобто, наприклад, для вас, для великої компанії це не вигідно? Вам не вигідно, умовно кажучи, бо є ще тариф на газ, наприклад? Чи чому це не вигідно для вас? Ну, розрахунки показують, що з точки зору інвестицій це, ну, в довгострокову історію не досить вигідно. В незалежності від того, що, грубо кажучи, спалювати газ, там, не знаю, торф. В незалежності, так. Да. Ну, тобто, ну, я кажу це з точки зору інвестиційної. Я розумію. З інвестиційної точки зору там економіки поки нема. Чисто для генерації. Чому ж я кажу про, якщо ця генерація, ну, якщо ця невеличка генерація є частиною, ну, як то кажуть, промислового комплексу, коли ти, ну... Ну, у тебе на заводі, для тебе да, стоїть коли твоя, ти, да. Коли ти знаєш, що тобі потрібно тепло, що ти можеш обирати, коли пікові години не такі, пікові години, коли ти просто це генеруєш і віддаєш по цінам, які зараз за цю годину, це не досить історія. Це економічний фло, він не пов'язаний там з генерацією як такову. Тобто це, грубо кажучи, вихід для держави чи для місцевої влади, щоб, наприклад, підтримати опалення, якщо якісь проблеми, але це для вас, як великого там, найбільшого виробника енергії, електроенергії в Україні, вам це, типу... Ну, поки виглядає так, але я ж кажу, з точки зору генерації ми гроші вкладаємо в вітер і сонце. І, ну, з точки зору там енергосистеми, це навіть вигідніше, ну, з точки зору об'ємів, тому що там зовсім великі мегавати, там десятки і сотні мегават. Це зовсім інша, ну, велика історія. До речі, от хотів давно спитати, теж цікаво, бо, ну, ви ж, я думаю, детектик точно з великою кількістю грошей в плані інвестицій хоча б, бо це ж треба інвестицію робити доволі серйозно. Я так бачу, що зараз дуже активно всі приморські країни розвивають морську генерацію, тобто там від енергії
ції там прибою, приливу і так далі. Наскільки це реально в Чорному морі, і наскільки це сенс? Ну, звісно, зараз понятно, туди ракета опять же прилетить її жопа, але все-таки ну в перспективі. Ми ж все-таки маємо море. Я не буду казати про цю історію. Я от про цю історію приливів-відлив я не дуже... Подивіться, Норвегія, Шотландія, ну, Британія. Треба в першу чергу дивитись на норвежців, бо в них вона... Там Північне море. Да, вони в них навкладали досить великі гроші. Треба дивитись. Я про наше море не буду зараз нічого казати. Ще до нього треба дійти нормально. Ні, ну то воно ми тоді йшли, і мається на увазі, щоб туди не летіло кожен день. Ну, ви зрозуміли, про що я там... Зрозуміло. Добре, такий ще момент, який от цікавить з точки зору всієї нашої, так мовити. От знову ж таки, ви володієте, ваша компанія, більшістю оцих величезних ТЕЦ, які там ще радянського часу побудови, вони там величезні, огромні. З точки зору стратегії розвитку, чи ну от багато там знову ж таки людей пишуть, що нема сенсу, мовляв, відновлювати, бо що туди знову прилетить, не зараз, так післязавтра, не післязавтра, та через три дні, і так уже прилетить, що там взагалі нічого не буде. Може, треба смисл в принципі розсереджувати цю генерацію, а не так, як раніше, там 6 блоків в одному місті, там 8 блоків в одному місті. Ну це так, на стратегію розвитку. Ну, давайте так, все ж будемо, як то кажуть, разом розмірковувати. Що ми хочемо? Ми хочемо під час війни зробити швидкий зелений перехід. Це можна зробити, да? Там не відновлювати, а будувати там нові об'єкти, маленькі в інших містах і так інше. Але ж це займе час. Ми всі розуміємо. Я навіть не буду там казати, що я маю в голові якийсь проєкт, що можу оцінити його строки. Але ж там досвід каже, що будь-який такий серйозний проєкт, ну, з великими мегаватами, ну там від 100 і вище, це ну більше, ну це 2 роки точно. От так, так скажу. Ну будь-який заводик будується, ну, 2 роки. Ну, ти хочеш чи не хочеш. А ми ж живемо в тих умовах, що у нас вже є дефіцит. Вон я читаю, що публічно була заявлена цифра об'єму генерації, які ми втратили. Я навіть її казати не буду, бо вона лячна. Ось. І у нас, ми живемо в умовах коли. Коли у нас є обмежений час, до наступного сезону. І нам треба маневровість. Тому я думаю, що треба робити, що ми можемо зараз, щоб яко з найменшим дефіцитом генерації війти в опалювальний сезон. І остання думка на цей рахунок, мені здається, що от я ще раз повторюю, не треба обирати. Ну, тобто ми кажемо, оце або оце, а це оце. Ми знаходимося в такому положенні, як держава, ну, з точки зору, ну, через цю оптику, через енергетичну, що будь-який там мегават, який ми можемо згенерувати або який можемо зекономити з іншого боку, для нас зараз важливий. Тому, ну, хлопці будуть відновлювати, якщо з'явиться хтось, хто буде там робити якусь маленьку, це буде гарно, от я так скажу. Ну, але це вже питання, напевно, до держави, бо я так розумію, будь-яка отака, от, наприклад, невелика генерація, вона вся потребує державної підтримки, досить серйозної на певному етапі, щоб люди могли ці вкласти, бо це ж не будуть великі, скоріше все, інвестори, правильно? Вони ж не будуть цю генерацію передати. Ну, розумію, ну, тут про інвесторів я казати не буду, це от окрема історія. Україна під час війни. Які інвестори? Це досить складна історія з точки зору іноземних інвестицій і інвестицій в країну. Я тут без прив'язки до компанії в цілому, що це досить важка історія. Ну, але це трек, який треба, ну, як то кажуть, є відновлення, є потенційне будівництво і таке інше. Тому я, ну, ми ж за під час війни у нас країна зробила досить великі такі кроки, які робились би ще довго і нудно. Ми там є СНТО, у нас же експорт і імпорт, ми потроху лібералізуємо ці всі відносини, там прайскепи потроху змінюються, ну, перетворюються на те, що можна працювати. І все це дає можливість, ну, дивитись на цю країну якимось експертам, які готовять якісь довідки своїм там шефам, своїм групам, що о, там же працює ринок. Ну, ти коли дивишся, там працює ринок, значить, що там можна щось заробити. Треба, може, подивитись. Тому треба розбудовувати лібералізацію, треба робити умови, щоб вони... Все інше це буде, все інше це балачки. Окей, добре. Ще такий момент, який, до речі, давно хотів спитати у розумних людей. Ну,
От умовно кажучи, тобто дивіться, будь-який переток із Росії і Білорусі у нас вже нема, і ми з ними ніяк не пов'язані, і вже навіть фізично, скоріше все, нічим відрізане. А я зрозумів. У нас немає перетоків. І от ще одна зрада, яку дуже люблять, не знаю, у вас в коментарях точно пишуть, в мене теж, яка звучить наступним чином, що значить, от як так було можливо, що значить, типу, там вони кажуть, що все у них побито, а вони продовжують торгувати електроенергією. Як це можливо? Ой, дивіться, це ж нормально, коли хтось торгує електроенергією з України, він що? Він щось продав, значить він щось заробив. Якщо він заробив, він заплатив податки, у нього з'явились гроші в Україні. Як це відбувається? Дивіться, в цілому казати, що у нас після обстрілів є великий експорт, неможливо. Він майже там дорівнює нулю. В деякі профіцитні години, є експорти. Це нормально. Як це відбувається? Наприклад, споживання там 100, але ви згенерували 110. Чому б не продати ці 10 в цю конкретну годину і не заробити грошей там, держава, хто це робить? На мій погляд, це дуже нормальна історія. Всі, хто хотів розібратися з цією штукою, вже розібрався. А для всіх, хто, як то кажуть, думає, що там якась зрада є, то дані про перетоки фізичні і економічні, вони в відкритому доступі, можна зайти і подивитись, скільки, коли, в які години Україна там експортувала чи імпортувала. Це от сайт відкритий міжнародний, його можна подивитись, таке інше. На мій погляд, це ж так і працює ринок. Я вам нагадаю, що електроенергія, її не можна зберігати. Якщо якийсь трейдер десь знайшов в період профіциту, десь в Словаччині... Якщо дефіциту? Коли дефіцит, як так, ми без світла, а вони, сволочі, продають електроенергію на Захід. Кравопівці, сволочі. Дивіться, якщо є така ситуація, що хтось без світла знаходиться, минулого року це, не пам'ятаю, чи було, чи ні, але теоретично воно може виникнути. Давайте так, візьмемо. Якийсь умовний район, який розбомбили мережі, і туди неможливо поставити електроенергію. Вона фізично, трансформатор згорів. Ще треба там декілька днів, щоб видумати альтернативну схему живлення, або декілька тижнів, щоб щось там замінити на якісь маленькі, щось там зробити. В цей час державна генерація продовжує виготовляти, у нас споживання велике, у нас є залишок. Що робити? Є два варіанти. Перший – загасити, щоб воно не виробляло. Другий – продати цей надлишок. На мій погляд, відповідь очевидна. Але, якщо чесно, таких історій, коли, як то кажуть, мережеві обмеження є, ми продаємо, ми експортуємо, їх досить небагато. Це зрада була, в першу чергу, минулорічна, ви пам'ятаєте? Я вважаю так, що позаминулого року люди вперше в житті, я кажу про фізиків, не про енергетиків, а хто в цій сфері працює, в перший раз в житті зацікавилися, що взагалі відбувається, що електроенергія – це товар, що його виробляють, що він транспортується, що є ринок, що є обмеження, що люди зіткнулися з тим, що це товар, і мені здається, що більшість людей вже зрозуміла, як цей ринок в цілому працює. Мені так здається. А може я блочу коментарі? Це само собою, понятно. Просто це, повірте, зрада щита. Я пам'ятаю, нам приїжджаєш в Вінницю, вони кажуть, а як так, ми знаємо точно, у нас там пів зими не було нормально світла, ладно, що тут пряма лінія до Хмельницької АЕС, ми бачимо, що в Молдову йде електрика, як так? Нічого, сказати, навіть ще додати. Це було. Я намагався пояснити так, як ви. Кажуть, ні, крадуть. На чому крадуть? Я намагаюся зрозуміти, в чому тут може бути схема. Ні в чому. Це неможливо. Чому? Тому що є великий диспетчер. Є центр, який приймає рішення, він бачить споживання, він бачить можливості, до нього приходять заявки. Якщо це абсолютно фізичне, він займається фізикою, він не займається економікою, його головна історія – це стабільність енергосистеми. Є досить прикольне відео і такі інтерв'ю цих людей, які диспетчерами працюють. І все, він все бачить і він це регулює. І якщо у якогось трейдера є можливість
при наявності щось чогось експортувати, бомбардувати, це тільки, ну, це тільки класно, тому що вони заробляють гроші в Україні. Мені здається, це супер. Добре, ну і давайте тоді від горніх висі опять повернемося вниз на рівень звичайної людини в кінці. Власне, я так розумію, що всі ті графіки, скажімо так, по яким ми там певний час жили, там скільки, Боже, скільки було істерики. Та у мене ці істерики іноді були. Ладно, не будемо згадувати, якими словами вас теж згадував. Ну, то вже таке. Я старався не зловживати статусом журналіста, правда? І не писав вам так раз нічого. Я ціную це. Бо я уявляю собі, скільки писало. Я пам'ятаю, коли ДТЕК відповідав на дзвінки, і потім якийсь момент почало вже просто автоматами мене, бо просто, я думаю, там люди вішатись почали, як у вас сиділи на телефонах кол-центра. Так от, якщо, ну, всяке може бути, і до цього варто готуватися, будуть то якісь проблеми, тобто будуть вводитись графіки, на які у вас вже тепер не буде таких проблем, як раніше, коли от прям треба на ходу, ви думаєте. Тобто у вас є вже план А, план Б, план С, план Д, типу, чуть-чуть жопа, сильна жопа, вообще жопа, ну, і от, ну, то есть... Я зрозумів питання. Я зрозумів питання. Дивіться, якщо будуть оці генераційні обмеження, які, не дай Бог, планові будуть. Ну, типу, да. Да, не дай Бог, що вони будуть планові, ми будемо знати, ну, що знати, оце, такі обмеження, такі інше. Ми до цього приготувались, ми ще в нас же літо, минулого літа, ми, ну, коли був трішки легший сезон, ми проаналізували всі оці відключення, як вони відбувалися, чому там могли бути відхилення. Тому по нашим регіонам ми з мережами переробили трішки графіки, зробили їх, ну, їх кількість цих черг збільшили для того, щоб у диспетчерів була більш, ну, більш маневрені, щоб вони там не вирубали зразу, щоб була більш маневрена. Ми їх там затестували, протестували, бази звірили. Ми їх навіть, вони навіть зараз, ну, публічно на сайті, періодично якесь ІПСО прилітає там, що ось срочно графіки, і кидають на посилання на ясно, що є графіки. Дійсно, вони вже там 2,5, ну, 2 роки, вони висять на сайті ясно, вони є в мобільному навіть застосунку для Київщини, ми зробили це. Тому ми готові, я маю надію, що не будемо звертатися до цього, але в цілому ми готові. Ми трошки збільшили маневреність і перевірили всі бази, тому готові. Будемо, ну що робити? Просто я маю на увазі, щоб я скажу відверто за себе. Я не бачу ніякої проблеми, навіть там 6-7 годин посидіти без світла, але щоб це було прогнозовано. Ви ж розумієте? Я розумію, я даю всі люди, всі у всіх людей один запит, щоб було, ну, відповідати очікуванню. Ну, тобто, нема з 9 до 6, да без питань, я буду 9 годин, да не питання, я знайду, як мені порішати це питання, але ж воно, хоч я розумію, що таке екстрене відключення, ні, ну, понятно. Да. Ну. Є ж і інша історія. От зараз, ну, не знаю, були, коли у нас була негода. Ну, тобто, пошкоджували, там, впали дерева, все, це екстрене відключення, ти не можеш щось запрогнозувати і таке інше. Тож, те ж саме може бути з цим прилітом. Якщо він кудись прилітів, все, ти сидиш, ну, і чекаєш, коли закінчать роботу денесники, коли допустять військові, потім їдуть вже енергетики, дивляться, що з цим можна зробити, починають... 3-4 варіанти, а що можна зробити. І, тобто це не, ну, не дуже прогнозована історія, якщо чесно. Тому є два варіанти. Або, ну, не два, перший базовий варіант, що ми якось пройдемо це. Якщо у нас буде дефіцит, і він буде прогнозований, він буде генераційний в першу чергу, і не буде оцих мережевих обмежень, то це будуть якісь потенційні там графіки чи інше. Ну, екстрені, ми в них не живемо 2 роки вже. Ну, і зараз згадаємо, все-таки наприкінці, що ми в місті Києві зараз сидимо, то відповідно питання, ну, без зайвих подробиць, але я так розумію, що, в принципі, схема заживлення Києва достатньо серйозно помінялась в порівнянні з 22-м роком. Чи ні? Я не буду це коментувати. Ну, це правильно, звичайно. Ну, я маю на увазі, що ворогу буде складніше цього разу робити те, що, наприклад, у нього, на жаль, ну, от у мене був рекорд 54 години без світла. Я рахував, поки було чого, повірте. Моя зарядна станція тоді добре, звісно, щоб її давали підзарядити тут на роботі. Да. Тобто, ну, скоріш за все, такої от уже зовсім лютої не буде. Слухайте, ви перефразуємо ваше запитання. Ви мене питаєте, дай прогноз, що буде взимку, правильно? Ну, типа того. Да. Мені, звісно, мені задають це питання. Я кажу, люди, прогноз – це утопія.
Це утопія, ми знаходимося у квітні. У нас ще 7 місяців до опалювального сезону. Це досить велика історія. Виходячи з цього, що ми точно знаємо? Що ми стали більш дефіцитною державою, ніж були до цього. Тобто, на зимових піках, виходячи з цього, без відновлення, у нас не буде вистачати електроенергії, навіть з урахуванням імпорту. А от так навіть. Звісно, ми не знаємо зараз, скільки ми, як держава, відновимо генерації за ці 7 місяців. Ми не знаємо, як збільшиться імпорт. Ми не знаємо. Ми хочемо, але ми не знаємо. Тому я кажу, що реперна точка – це буде кінець липня, починно десь серединою, там, кінець літа – це буде реперна точка. Ми будемо розуміти, скільки там же трек же буде, ми будемо розуміти, скільки в них своєї генерації. Які можливості по імпорту. Трішки зрозуміліше буде погода. Погода ж на нас сильно впливає. Одна погода мінус 20, а коли взимку плюс 10, то, в принципі, там це зовсім інша історія. І тоді ми можемо спланувати. Але ми повинні виходити, я завжди персонально виходжу з worst scenario, ну, тобто, з найгіршого кейсу. Тобто, найгірший кейс, що можуть з великою вірогідністю бути якихось відключення світла. І треба з цього виходити, якось планувати своє життя. Все. Готуватись до цього, економимо, робимо енергозберігаючі теплові історії там в квартирах, в будинках, дивимось, як відновлюють енергетики цю всю історію. Все. І даємо моральну яму, я жартую. Не треба, будь ласка. Це жарт. Дурний жарт із токсичного українського твіттера. Не читайте український твіттер, це просто жах. Чому? Я дуже люблю український твіттер. Він гірший навіть за Фейсбук, і я про Ютуб мовчу, тому не треба. Там, як не зайдеш, там або моральна яма, або срач. Там дуже жорстко. Ну, от я про що кажу. Дякую вам дуже за розмову. Дякую. Це був генеральний директор компанії «Ясно» Сергій Коваленко. Я сподіваюся, що більшість питань, які постійно звучать, ми сьогодні обговорили. Дякую вам за увагу, побачимось, почуємось.